Члени комісії оглянули протоколи. Помилок в підрахунку голосів не було, каже голова обласної виборчої комісії Галина Щегельська. Тернопільська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – 239. Тернопільська обласна організація політичної партії «Слуга народу» – 126. Тернопільська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність» – 591. Тернопільська обласна організація політичної партії «Порядок, відповідальність, справедливість» – 6. Тернопільська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя» – 8. За словами Галини Щегельської, комісія Івана Пустого допустила помилки в оформленні протоколів. Зокрема, в одному з них був неправильно вказаний час завершення підрахунку голосів. Тому обласна комісія ухвалила рішення відправити їх на доопрацювання. Якщо казати, що наша робота почалася 25 жовтня о 7 годині шляхом чергування, то ми закінчили, у нас був технічний перерв в 15 годині 26 жовтня, і далі почали працювати з 8 години 27 жовтня до 10, поки не виїхали до Тернополя. Якщо є можливість, зараз поки ми приїдемо, щось зберуться члени комісії, значить ми доробляємо, виправляємо, а якщо, то перенесемо на завтра, на 9 годину. Галина Щегельська розповідає, до протоколів з Купчинецької громади також були зауваження. Вдвох з них були виправлені цифри, тому їх відправили на доопрацювання. Помилки виправили сьогодні вранці, тож протоколи прийняли. Галина Щегельська розповіла про результати голосування в цій громаді. В нас є три лідери. Це партія «За майбутнє» – 637 голосів. Друге місце посіла «Батьківщина» – 264 голоси. Та третє – «Європейська солідарність» – 241. Найменшу кількість голосів набрали «Опозиційна платформа за життя». Всього-навсього 5 голосів, а також «Довіра» та «Наш край» – 6 голосів виборців. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.